наслідки пожежі на газопроводі. За сьогодні-завтра була відремонтована засувка, роботи були проведені максимально швидко на газових мережах. 10 сіл Сумського району та частина Сум – третій день без газу. Мертва риба на озері Чеха. Насторожує те, що сплила риба – це сігалетки коропа. Що могло спричинити мор риби у водоймищі? Повернутися на 250 років назад. Ми не наполягаємо, що це насправді так воно історично було. У Сумах відбувся ретрофестиваль. Дев'ятнадцята на годиннику і час новин на телеканалі ЮАСуми. Вітаю. Через аварію на газопроводі 10 сіл Сумського району лишаються без газопостачання. Це села Велика Чернеччина, Вільшана, Битиця, Пушкарівка, Липняк, Токарі, Хомине, Нижнє Піщане, Рибці та Кирияківщина. А також два райони Сум – Баранівка та Василівка. В селі Велика Чернеччина немає газопостачання суботи, приблизно з першої години дня, кажуть місцеві жителі. На грубки варимо їсти во дворі. Отоплення немає, електрочайником пользуємося. У суботу хотіли обід розігріти. Відкриваємо кран, немає газу взагалі. І як ви зараз готуєте їжу? Ну, електроплитка. У кого електрочайник? Газопостачання у населених пунктах немає через аварію, яка сталася 21 вересня на цьому газогоні. Тоді працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з газовиками гасили полум'я протягом 17 годин. Наразі працівники газової служби ліквідовують наслідки аварії. За словами речниці ПАТ «Сумигаз» Анастасії Шимаріної, попередньо газопостачання будуть відновлювати з завтрашнього дня. Почнуть з віддалених сіл. Ми докладаємо максимально зусиль, щоб за сьогодні-завтра була відремонтована засувка, роботи були проведені максимально швидко на газових мережах, і після цього ми почнемо відновлювати подачу газу. На даний момент збитки ще підраховуються. Марина Селегінь, Олександр Сокол. На часі новини. Нагадаю, вранці 22 вересня правоохоронці неподалік аварії в приватному будинку знайшли тіло обгорілого чоловіка. За словами правоохоронців, ним виявився 73-річний пенсіонер, який раніше працював газозварником. Є підстава вважати, що втручання в роботу газопроводу здійснював саме загиблий, в результаті чого отримав смертельні поранення. Нині в поліції за даним фактом відкрили одразу два кримінальних провадження. Перше – це за статтею 115, це умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок», а друге – за статтею 292 частина перша, це пошкодження або руйнування магістральних нафто, газу та нафтопродуктів, що призвело до порушення нормальної роботи зазначених трубопроводів або спричинило небезпеку для життя людини. Готують листа до прокуратури. У пробах води із річки Псел, які взяли спеціалісти Держекоінспекції минулого тижня біля очисних споруд водоканалу поблизу старого села, є перевищення допустимих нормативів шкідливих речовин. Телефоном нам прокоментувала результати досліджень начальник відділу екоінспекції Наталія Троян. Встановлено скид зворотних вод з очисних споруд КПП міського водоканалу з перевищенням встановлених нормативів гранично-допустимого скидання за наступними показниками. Це нітрити, нітрати, хімічне споживання кисню, біологічне споживання кисню та фосфати. На даний час готується лист і передаються результати вимірювань до Сумської місцевої прокуратури. Точні результати дослідження можна переглянути на сайті Держекоінспекції Сумщини. Прес-секретар міськводоканалу Вікторія Журавльова повідомила, що ситуацію коментуватимуть завтра по закінченню власних досліджень проб води із річки Псел, взятих біля очисних споруд. Нагадаю, що минулого тижня сумчанин Олександр Шкуропад виклав у мережу відео, в якому стверджує, що біля очисних споруд міськводоканалу у річку Псел потрапили каналізаційні стоки.
Чоловіка-репетитора затримали за підозрою у вчиненні розпусних дій щодо учениці. Про це повідомили у прокуратурі Сумської області. Про заняття зі своєю малолітньою донькою 41-річним глухівчанином домовилася мати дівчинки. Приватні заняття тривали упродовж 2 років – з 2015 по 2017. Коли навчання закінчилося, дівчинка наважилась розказати матері, що з початку минулого року репетитор вчиняв щодо неї розпусні дії. У прокуратурі імені захисника чоловіка не називають. В даний час чоловіка затримано, тобто він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, йому вже оголошено про підозру, і прокуратура та поліція готують клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу. Ми будемо наполягати на його триманні під вартою. За скоєне, якщо його провина буде доведена, йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі. У Конотопі голову лікарсько-кваліфікаційної комісії спіймали на отриманні неправомірної вигоди. Чоловік вимагав у учасника операції об'єднаних сил 140 тисяч гривень за встановлення інвалідності. Сталося це сьогодні близько 12-ї години дня. Після одержання 56 тисяч гривень вказаний працівник був затриманий на гарячому. Наразі проводяться першочергові слідчо-оперативні дії з даним працівником, вирішується питання про оголошення підозри. Після проведення невідкладного обшуку в кабінеті вказаного працівника будемо вирішувати питання про затримання. У прокуратурі ім'я чоловіка не розголошують, як і його місце роботи. Наразі вирішується питання про повідомлення медику про підозру. За статтею «Вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Мертва риба на озері Чеха. Її помітила мешканка будинку неподалік. Що спричинило мор риби, дізнавалась наша знімальна група. Це одна з ділянок на озері Чеха, де сумчани помітили мертву рибу і відзняли це на відео. В інтернеті воно з'явилося вчора. Станом на сьогодні мертвої риби на поверхні води в озері стало менше. На думку еколога Сергія Шевченка, однією з причин мору могло стати зариблення водоймища. Насторожує те, що сплила риба – це сігалетки коропа, тобто один вид тільки. Якщо б це була отрута якась або дефіцит кисню, ми бачили інші види риб, цього немає. Тому у нас залишається третя така позиція, можемо допустити, що відбулося при зарибленні цього водойма озера Чеха, коли випускають малька, випускають його з щільних ємкостей, де їх перевозяться. Ну і, звичайно, відсоток загиблих є обов'язково. Тобто не всі мальки виживають. І те, що ми побачили, це ті, що при транспортуванні задихнулися. Чи було зариблення, ми спитали у начальника Сумського рибоохоронного патруля Віталія Підопригори. Сумський рибоохоронний патруль не має відношення до проведення зариблення, яке відбувалось без погодження та без відповідних документів. Не було ні заяви на проведення робіт і стелення водних біоресурсів, науково-біологічного обґрунтування щодо доцільності проведення робіт з відтворення, а також ветеринарного документа, який би підтверджував чи відсутність небезпечного захворювання в даному господарстві, з якого проводилось зариблення. Цей факт є. Повідомлені служби Державна екологічна інспекція в Сумській області. Державна екологічна інспекція Сумської області відібрала проби води в озері. Результати будуть відомі протягом 5 діб. Діана Крахматова, Сергій Лазаренко. На часі новини. У Сумах відбувся ретро-фестиваль. Усі охочі повернутися на 250 років назад у часи нового міста прийшли в дитячий парк «Казка». Подробиці фестивалю далі у сюжеті Юлії Ніколаєвої. Костюми, декорації та арт-локації – все для того, аби відтворити атмосферу повсякденного життя містян із 1768 року, адже саме тоді на мапі Сум вперше було позначено нове місто. Ми не наполягаємо, що це насправді так воно історично було, чи це копія з того, але передати дух, ідею того, показати, що ми пам'ятаємо і несемо, передамо дітям в майбутнє, те найкраще.
Розпочали фестиваль із екскурсії локаціями нового міста. Всі охочі познайомилися з історією вулиць Гончарної та Троїцької. Ну, ця фортеця була невеликою, бо великий об'єм, масштаб неможливо утримати гарнізоном невеликим. Да? То, звісно, вся старшина, полковник сумський Гарасим Кондратів з родиною, сотники, тодішні багаті заможні козаки селилися за фортечними мурами. Не мурами, а дерев'яним частоколом, дерев'яними стінами. Я історію міста Суми не знаю, сама працюю в бібліотеці. Ну і так, все одно цікаво розповідалися. Цікаво було почути, що це нове. Сьогодні той праздник, який сьогодні це свято, яке проводять, дуже добре для сумчан. Чим більше таких свят буде, тим більше люди будуть спілкуватися, зустрічатися разом. Зустрічатися в місті. Амбасадорка «Вона ж гід» фестивалю приміряла на себе один із варіантів одягу та аксесуари тих часів. А саме – вишиту сорочку, керсетку, спідницю, очіпок, коралі та сережки лунниці. Чудові задуми поринати в Суми минулого. Таким чином, сподіваюся, люди будуть більше знати про Суми, цінувати наш інтер'єр історичний, дбати про будинки, ну і взагалі про сумське етно, сумське ретро. Передавали атмосферу минулого з десяток панянок. Долучитися до демонстрації мод тих того одягу, який існував понад 250 років тому. Ми підігнали плаття із театру, інші на себе і демонструємо сьогодні їх. У локації фотогалереї «Нове місто» у плині часу організатори зібрали за 3 десятки світлин. Я захоплююсь фотографією, збираю старі світлини вулиць нашого міста і прийшов подивитись саме на них. І дійсно, тут дуже багато цікавих для мене фото. Наприклад, зверху деяких районів міста. На ретро-фестивалі відвідувачів частували паляницями та готували для них українську страву. Національною українською стравою кулішом. Не менше, як на 800 порцій, щоб було чим пригостити відвідувачів даного фестивалю. Охочі могли долучитись до написання ідей щодо майбутнього міста на стіні мрій. Дводенний ретро-фестиваль «Старими вулицями нового міста» у Сумах – це один із переможців проєктів громадського бюджету минулого року. На нього використали 186 тисяч з міського бюджету. Юлія Ніколаєва, Андрій Геращенко. На часі новини. Ретрофестиваль «Старими вулицями нового міста» – це четвертий проєкт громадського бюджету, який втілили у життя цьогоріч. Загалом проєктів переможців 18. На їх реалізацію мають витратити 9 мільйонів гривень. Сумчанин у напівмарафоні. Більше 2 тисяч людей бігли Черніговом у неділю. 300 та 1000 метрів долали діти, 3, 10 і 21 кілометр дорослі. Серед учасників – сумчанин Ігор Луїна. У мене мета одна – треба таких інвалідів. Я бачу у вас інвалідів на вулицях більше, в Сумах менше, щоб вони зі своїх бар'єрів виходили. І ті хлопці, які в зоні АТО отримали поранення, так само, як і я, щоб виходили, не боялися, проявляли себе у спорті, щоб до чогось прагнули. Коли я почав активно рухатись, у мене зовсім інший рівень. Я почуваюся набагато краще. Я можу поїхати в якесь місто, подивитись його, людям показати, що от є такі люди, котрі на ногах і скаржаться. Ой, у мене то болить, а в мене то. У мене зараз подана заявка на рекорд України. Планую 280 кілометрів поставити на колясці. Нагадаю, Ігор Луїна ніс службу на сході країни з 2014 року. У 2017-му отримав поранення під час бойового завдання. Брав участь у напівмарафонах у Сумах та Полтаві. Також він учасник змагань «Сила нації». У спортивній залі Сумської школи номер 2 відбулись змагання з мас-реслінгу. Це перетягування палиці. Організатором турніру виступив спортивний клуб «Чемпіон». На змаганнях побував мій колега Олександр Качанов. За нагороди змагались юні спортсмени від 5 до 15 років у 4 вікових категоріях. Завдання спортсмена – вирвати палицю з рук суперника чи перетягнути останнього на свій бік. В цьому виду спорту багато сторіч, ще наші козаки займалися перетягуванням палки. Ось, в різних народів він представлений по-різному. Наприклад, в Якутії цей вид спорту широко розвинений і є одним з пріоритетних із неолімпійських видів спорту. Проводяться щорічно вже і чемпіонати Європи, і світу.
Переможців у парах визначали за двома перемогами. Серед хлопців у змаганнях взяла участь і одна дівчина – Варя Іванченко. Перемігши суперника у півфіналі вікової групи 7-9 років, Варя у фіналі поступилась Андрію Бондарю. Молодший брат спортсменки Степан став переможцем серед спортсменів 5-6 років у важкій ваговій категорії. Ще одну нагороду у родинну скарбничку додав батько юних спортсменів Руслан, який виграв турнір серед батьків. Всі переможці і призери отримали пам'ятні медалі. Всі учасники були відзначені дипломами. Олександр Качанов, Андрій Геращенко. На часі новини. І це всі повідомлення, що підготували наші журналісти. Завтра вранці перші новини вівторка розкаже Тетяна Юхта. Гарного вечора!